До нас у редакцію новин звернувся коломиянин Зиновій Шокалюк. Через телебачення чоловік звертається до людей, які викрали або ж знайшли його гаманець. Там були документи та гроші, а що найважливіше – номери телефонів обласних лікарів. Адже пан Зиновій онкохворий та потребує постійної консультації медиків. Далі його життєва історія. Коломиянину Зиновію Володимировичу 74 роки. Має нелегку життєву долю. 30-річним трагічно загинув його син. Згодом померла дружина. І лишився чоловік одиноким. Хоча у батьків їх було троє братів та сестра, стосунки вже багато років рідні не підтримують. Дякує пан Зиновій Богові за добрих друзів, з якими товаришує більше 15 років. Вони для мене дорожчі, рідні. Вони мені допомагають. Коли я лежав у Франківську на операції, коло мене ночували. Просто я вдячним від щирого серця, вдячним цим людям за їхню людяність, за їхню допомогу. Останніми роками пана Зиновія дедалі частіше підводить здоров'я. Пережив вже 3 операції, постійно на контролі у лікарів, адже чоловік онкохворий. Саме в аптеці майже місяць тому він втратив гроші та документи. Коли я взяв лікарства, аптеці, і якось так випадково з лівої сторони поклав документи, гроші. Коли я прийшов додому, я вже побачив, що мене не вистачає документів і грошей. Там були документи пенсійні, права водія і банкова картка. Втрата документів дуже боляче вплинула на чоловіка. Він зізнається, що навіть плаче від розпачу. Виходжувати нові папери у нього немає ні сил, ні грошей. Я би хотів через телебачення звернутися до тої людини, до котрої попали мої документи і гроші. Поверніть тільки документи, бо я людина онкохвора. Або підкиньте просто... Напишіть на папері, де ви викинули ті документи. Окрім документів та 400 гривень, там були ще й номери обласних лікарів, з якими пан Зиновій консультується. Я звертаюся до людей, люди добрі, поверніть мені мої документи. Просто мені без них дуже важко. Благаю вас, просто поверніть мені мої документи. Гроші, я вже про гроші нічого не говорю. Зиновій Шокалюк багато років займався відновленням могил. Особисто знайшов кілька поховань, які родини шукали десятиліттями. З власної ініціативи відновив та доглядає капличку на вулиці Довбуша у Коломиї. Хочеться вірити, що добрі люди у важку хвилину теж допоможуть цьому чоловікові. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Ну я зараз що? Добре.